Скажи, друже, чого ти вартуєш? Скільки коштуєш конкретно ти? На якому місці у тебе висить твій власний цінник? На ньому наліплено помаранчеву знижку чи усією сім'єю за ціною одного? Скажи, друже, як думаєш, чому право обирати надається лише дорослим? Чому для цього треба громадянство і реєстрація на певній території? Дорогий, ходи, шепну на вушко, як тобі може прийти в голову не скинутись на гойдалку своїй дитині і її друзям, а попросити купити її. Дитину зробити тобі ти ж нікого не просив, правда? Поділись, милий, ким ти почуваєшся з тією подачкою у вигляді лавки, на яку уже скинувся податками в міський бюджет? Чи ти немічний? Чи дурний? Чи не соромно тобі бути бидлом, за яке тебе мають усі, без винятку, політтехнологи? Чи не бридко тобі від себе самого? Про що ти мрієш? Яким ти хочеш бути? Яка книжка твоя улюблена? Коли востаннє здавав аналізи, щоб вчасно виявити хворобу? Чи хотів би Бог, якому ти молишся, знати, який ти насправді? Чи хотів би ти навчити бути такими своїх дітей? Залежними, обдуреними, використаними. Любий, зрозумій, твоє місто, село, твій простір не врятують ці передвиборчі подачки. Вони не зроблять тебе щасливим, але продадуть. Так де ж у тебе цінник, друже?